Бюджетна сесія, мітинг лісівників, децентралізація. Освітня реформа та свято для особливих діток. Ви дивитесь ТНН підсумки, в студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. Отже, чим жила Миколаївщина протягом останнього тижня? Дивимось далі. Бюджетна сесія міськради. Голосування по програмах відбулось без перешкод. А от зміни до бюджету народні обранці провалили. Про роботу сесії – далі у випуску. Освітня реформа на Снігурівщині. Ми не плануємо в цьому році, в наступних роках скорочувати школи. Ну, по крайній мірі, в тому ОТГ, яке сьогодні ми створюємо на базі Снігурівської міської ради. Створення об'єднаної територіальної громади на базі Снігурівського району потребує виокремлення опорних шкіл. Як буде відбуватися цей процес, розбиралася Вікторія Чернявська. Безкоштовне лікування гепатиту С можливе. Цей процес здійснюватиме Міжнародна медична гуманітарна організація «Лікарі без кордонів». Ми збираємося лікувати 1000 тут, в Миколаєві. Рівень ефективності його складає до 95%. Проект впроваджуватиметься у тісній співпраці із фахівцями Миколаївського обласного центру паліативної допомоги та інтегрованих послуг. Свято для особливих діток. Великолепно. Все праздники великолепны. Сегодняшний тоже праздник. Очень, очень рады, очень довольны. Молодці, ребята. Танці, співи та конкурси. 30 студентів грали та розважали дітлахів у казкових образах. Депутати Миколаївської міської ради розглядали на цьому тижні зміни до бюджету Миколаєва 2017. Голосування по програмах відбулось без перешкод. А от зміни до бюджету народні обранці провалили. Депутати впорались за годину. В порядку денному було лише 9 питань. Першим розглядали програму сприяння діяльності правоохоронних органів на найближчі 2 роки. Народні обранці подискутували щодо придбання 2 спецавтомобілів для корду. Нагадаємо, що воно ледве пройшло постійні комісії. А також хотіли детально дізнатись, куди ж конкретно підуть заявлені суми. Все-таки там є співвиконавці, щоб було вони... розписаний по одному, скільки на кожного співвиконавця з місцевого бюджету передбачати буде коштів на там 17-й, там кінець 17-й, або 18-й рік і так далі. Тому що ви написали тут в общій сложності перечислили там 10-15 організацій, а на які конкретно точно пойдуть ті чи інші суми, непонятно. Зміни до програми набрали потрібну кількість голосів. Швидко розглянули і доповнення до міської програми соціальної підтримки учасників антитерористичної операції. Включили лише 1 зміну. У нас в місті зараз існує така проблема. В дитячих садках у нас діти загиблих учасників АТО не одержують безкоштовне дитяче харчування. Їх небагато, їх біля там до 5-6 десь. Виконуючи обов'язки міського голови Тетяна Казакова сподівалася, що і зміни до бюджету проголосують також швидко. Проект пройшов всі комісії, внесено було всі правки. Депутатам потрібно було розподілити 30 мільйонів гривень. Проте народні обранці ставили запитання майже до кожного пункту. Найбільше обговорювали ситуацію, що склалась навколо Палацу культури «Молодіжний». Планують розпочати його реконструкцію. Виділять на це понад 6 мільйонів гривень. Наскільки мені відомо, станом на вчорашній день дозвіл на початок робіт від ДАБІ України не отримано. І ті роботи, які планується проводити наразі, то є демонтажні роботи. Тож депутатів хвилювало, а чи не розпочнуть демонтаж, а кошти закінчаться. Роз'яснення надав начальник профільного управління. На наступний рік заплановано 7 мільйонів на продовження реконструкції ДК «Молодіжного» і будемо ще чекати на дотацію із державного бюджету. На софінансування. Остаточна сума, передбачена на 2018 рік, 30 мільйонів гривень. Викликало сумніви, чи встигнуть за місяць засвоїти виділені кошти. Олена Кисельова поставила умову надати депутатам графік з використання 6 мільйонів гривень, передбачених на реконструкцію «Молодіжного». Поцікавилась виділенням компенсації за перевезення пільговиків. І нарешті потрібно вирішити транспортну проблему у віддалених районах міста. Но есть районы, в которых нет электротранспорта, и никто им не может дать эту льготу, только если мы приобретем транспорт. Поэтому стратегии, большие проекты – это супер. При наличии денег, которые у нас есть в бюджете, давайте купим 4 автобуса и обеспечим хотя бы тот минимум услуг, который мы можем сегодня обеспечить. Озвучили ситуацию с электронным квитком.
Будем ли мы электронный билет устанавливать на все наши маршруты, в том числе и частных перевозчиков, или только на наши? От этого зависит сумма, которая предусмотрена должна быть в бюджете. Компанії, які предоставили проекти по електронному білету, їх не менше 6. Проте всі ці запитання відповіді виявилися марними. Тетяна Казакова вже готова була поставити зміни до бюджету на голосування, як прозвучала неочікувана заява від представників фракції «Опоблок». І зіскати другу доходну частину, а не ту, яка прописана в цьому проєкті рішення. Рішення фракції, яке сьогодні утром пройшло, підтвердило ті рішення комісії, які були. Ми пропонували наступне. Ми готові проголосувати за розходну частину бюджету. Фінансисти зауважили, що таким чином голосувати не можна. Зміни до бюджету потрібно голосувати в цілому. Таку позицію підтримала частина депутатів. Причому зауважили, що голосувати потрібно лише за однією мови. Якщо десь убило, то десь прибуло. І наоборот. Тому голосувати за розходну частину, може, вона комусь подобається, але не голосувати за доходну – це смішно. Тому ми або голосуємо, ну, и каждый голосует путем нажатия, или мы не голосуем. Но у меня убедительная просьба, Татьяна Викторовна, к вам, не идти на вот эти, проголосовать в части, потом пойти на изменения. Если оно разбалансировано, извините, не имеем права из-за это голосовать. Поэтому права, Ильна Васильевна, или мы голосуем, или не голосуем. За прийняття змін до міського бюджету висловились і інші фракції. 30 мільйонів гривень можуть так і залишитись невикористаними до кінця року. Єдинственный шанс использовать их по назначению и эффективно. Любое неэффективное голосование, нерезультативное сейчас, можете с ними попрощаться. Депутати цим шансом не скористались. Зміни до бюджету не набрали і половини голосів присутніх. Причому 16 осіб взагалі не голосували за це питання. Депутати на переголосування це питання не ставили, пішли далі за порядком денним. Заспокоєними з цього засідання пішли хіба що представники Вітовської центральної районної лікарні. Медичний заклад отримав субвенцію від міського бюджету в розмірі 6 мільйонів гривень. Нагадаємо, що лікарня обслуговує не тільки жителів Вітовського району, а й Миколаєва. Наразі там складна ситуація з фінансуванням. Вже рік Вітовська лікарня в митарствах, якщо можна так сказати. Не додали 6 мільйонів субвенції з початку року, обіцяли через півроку, не дали. 700 чоловік, які працюють в цій лікарні, працюють у постійній напрузі. Це питання було внесено до порядку денного і підтримано більшістю голосів. Олена Міщенко, Богдан Іванов, спеціально для ТНМ підсумків. Делегація освітяна з Миколаївщини з робочим візитом відвідала цього тижня Хмельницьку область. Колеги обговорювали проблемні питання, шляхи вдосконалення та варіанти оптимізації галузі. За дводенним робочим семінаром спостерігала і наша знімальна група. Розпочали з обговорення проблем в освітній галузі в цілому. Особлива увага сільським школам. Саме в них, в умовах децентралізації, почали спливати різноманітні негаразди. Проблема перша – це суттєва різниця у якості освітніх послуг, які надають у місцевості. І найголовніше завдання об'єднаних територіальних громад – зробити все, щоб цю різницю ліквідувати. Нормально функціонувати навчальним закладам також заважає кадровий голод, нестабільне фінансування та інші фактори. Під час робочих зустрічей на Хмельниччині місцеві освітяни поділилися з миколаївською делегацією своїм досвідом, а також здобутками в галузі освіти. Ми маємо специфічний методичний кабінет, який дає досить ефективну роботу. Ми маємо відповідно опорні навчальні заклади, які створені вже теж відповідно в новій громаді. Ми маємо відповідно якісне підвезення відповідно дітей як до опорних закладів, так і до всіх навчальних закладів відповідно нашої громади. Делегація з Миколаївщини відвідала три громади. Кожній ОТГ свої особливості у підході до галузі освіти. Окрім безпосереднього навчального процесу, особливу увагу в місцевих громадах приділяють позашкільній освіті. Відтак, у Гуменецькій об'єднаній громаді створили Центр дитячої та юнацької творчості. Його особливість полягає в тому, що гуртки та секції зосереджені не в самому приміщенні установи, а на базах шкіл та дошкільних закладів. Є різні напрямки, є технічне моделювання, є образотворче мистецтво, та хореографічні напрямки, вокальні напрямки. Робимо все для того, щоб діти були зайняті, щоб максимально вони були задіяні в різних гуртках.
На Миколаївщині процес децентралізації по-різному відбився на навчальних закладах. У нас стало більше коштів виділятися на поповнення матеріальної бази школи. Ми поповнили вже кабінет біології, фізики, хімії. І громада нам придбала нові комп'ютери. У нас в школі два комп'ютерних класи. У кожному класі у нас є плазмовий телевізор. Ну, заробітна плата, зрозуміло, стабільна поки що у нас є, але дивлячись на ці проекти, які ось у нас на Хмельниччині є, хотілося б, звісно, щоб це було забезпечено в нашому регіоні. Я думаю, що буде все-таки гаразд і віримо в це діло. Під час робочого візиту делегатам з Миколаївщини також демонстрували інфраструктуру об'єднаних громад та матеріально-технічну базу навчальних закладів, в кожному з яких відбувались обговорення нагальних питань галузі освіти та процесів децентралізації в цілому. Поїздка дуже цінна, дуже цікава, нам дуже сподобалося і я задоволена, що я взяла участь в такій поїздці. Хоча от дійсно ми бачимо на Хмельниччині укрупнені такі дійсно крупні громади, великі громади. Хмельницька область за результатами моніторингу Мінрегіону посідає перше місце за кількістю об'єднаних громад, тому делегатам з Миколаївщини було що для себе підкреслити та засвоїти. Найбільше запам'яталося створення управління освіти на місцевому рівні. Мало того, що запам'яталося, сподобалося. Тепер миколаївські освітяни мають передати здобуту інформацію та досвід своїм колегам та підлеглим. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, ТНМ «Підсумки». Ефір програми ТНМ «Підсумки» продовжується і далі ми будемо говорити про децентралізацію. І сьогодні до нашої студії завітав гість – це Микола Дурман, експерт регіонального розвитку. Пан Микола, добрий вечір, я вітаю вас у нашій студії. Минулого разу ми говорили про децентралізацію взагалі, як вона відбувається, цей процес, власне, на Миколаївщині. Зараз ми будемо говорити про освіту. Чи є якісь певні результати, здобутки в плані освіти? Так, я вважаю, що реформа освіти, освітянська реформа, як її називають, вона йде повністю в руслі децентралізації, реформи децентралізації великої. І на сьогодні ми маємо дуже великі здобутки на цій ниві. Так, наприклад, в більшості ОТГ вже створені відділи освіти власні. Тобто ОТГ перебирають на себе функції районних відділів освіти, повністю забезпечують методичну підготовку вчителів, повністю забезпечують управління навчальними закладами, як дошкільними, так і загальноосвітніми. Також в Миколаївській області створено 7 опорних шкіл, із них 4 саме в ОТГ. Це 2 в Веселиновській ОТГ і 2 в Доманівській ОТГ. Також опорні школи створені в Новому Бузі, в Арбузинці і в Первомайську. Тому на сьогодні ми маємо надію на те, що ці процеси в освіті продовжаться. Більшість шкіл, які будуть належати об'єднаним територіальним громадам, перейдуть повністю в їх відання. І це дасть позитивні зрушення в цьому напрямку. Я хотіла, щоб ви уточнили, дивіться, раніше школи підпорядковувалися районним управлінням освіти. Зараз, де є ОТГ, вони підпорядковуються відділу освіти, які створені в ОТГ. Так, якщо раніше, наприклад, у районному відділі освіти їм підпорядковувалися, наприклад, там близько сотні шкіл, зараз більше повноважень, так, наскільки? Да, більше уваги вони приділяють, власне, цій школі, місцевій школі. Да, так, ну, наприклад, у нас, скажімо так, в ОТГ, якщо на район припадало, там могло припадати 30-40 шкіл і більше, то зараз в ОТГ припадає 10 шкіл, наприклад, і їм, знову ж таки, кожен начальник відділу освіти може приділити більше уваги, і працівники відділу освіти можуть більше приділити уваги, і таке управління буде більш якісним, ми вважаємо, і те, що ми ставимо на перше місце людину, в даному випадку ми ставимо на перше місце дитину, то для дітей такі подвижки, такі реформи повинні бути на краще. В плані фінансування, чи виграли школи? Да, школи виграли. Якщо раніше освітня субвенція йшла спочатку на район, а потім розподілялася по школам, і саме районне начальство вирішувало, на яку школу дати більше грошей, на яку дати менше грошей, то зараз більшість, якщо це ОТГ, то всі гроші освітньої субвенції йдуть на ОТГ, і вже ОТГ вирішує, як розподілити ці гроші. Якщо це субвенція, то вона там розподіляється за своїми напрямками, тобто це на зарплату вчителів,
і на зарплату там, і інше, то громада має зараз вільні залишки, і вона може направити ці залишки саме на підвищення якості освіти в школах. Можу також сказати, що дивлячись на ті проєкти, які виконуються в рамках отриманої державної субвенції на розвиток інфраструктури територіальних громад, там теж доволі багато проєктів, направлених саме на, ну, скажімо так, підвищення якості освіти. Поки що це, оскільки це інфраструктурна субвенція, то це більше направлено на ремонти, тобто ремонти, на забезпечення енергоефективності. В майбутньому ми думаємо, що громади піднімуть рівень проєктної своєї діяльності і будуть залучати кошти з інших джерел вже на підвищення якості освіти, тобто на придбання, наприклад, нового обладнання, на придбання інтерактивних дошок, мультимедійних комплексів, тобто на те, що буде впливати на якість навчання дітей. Чи є у вас інформація про те, якщо співвідношення у відсотках, скільки, наприклад, 100% це бюджет ОТГ, так? Скільки відсотків йде на освіту? Ні, ну, ми не... Чи можна так говорити? Можна казати, тобто це рахується і субвенції, і витрати на освіту є, просто я не фахівець в цьому питанні, це відноситься до, скажімо так, сфери діяльності, у нас є експерти з місцевих фінансів, і це їх хліб, тому я не володію інформацією саме в процентному співвідношенні. Скільки, які бюджети. Ви казали про розвиток освіти, про якість освіти, якщо будуть розвиватися саме освіта, закупівля оцих мультимедійних дошок, ремонт будівель. Чи є, наведіть приклади, може, шкіл якісь чи навчальних закладів, освітніх закладів, де все це вже робиться? Ну, я знаю точно, що такі ремонти йдуть в Коблівській громаді, такі в Веселинівській громаді, тобто в Шевченківській громаді вони запроваджують не в школах, але вони будують спортивний майданчик багатофункціональний біля школи, тому там буде і для молодих мам, і для діток молодшого віку, і для школярів там буде великий багатофункціональний комплекс спортивний. Чи можемо ми говорити, що завдяки старту децентралізації зрушила з місця саме та система, коли протягом багатьох років нічого не робилося, власне, і чи робилося, але не такої якості в цих навчальних закладах? Ну, я можу сказати, що взагалі у нас з початку процесів децентралізації, з початку фінансової децентралізації, у нас держава виділяє дуже великі кошти саме на фінансування тих процесів, які 25 років не фінансувалися. Наприклад, у цьому 2017 році, вже можна підбивати так би підсумки під кінець, держава виділила 14,9 мільярдів гривень державної підтримки на розвиток місцевого самоврядування. Це дуже великі гроші, і з них ми можемо казати, що, наприклад, бюджети об'єднаних ОТГ зросли в 1,8 разів у порівнянні з минулим роком на 3-4 мільярди гривень. Це теж дуже великі кошти, які можуть направлятися на розвиток всіх напрямків, але в тому числі і на освіту. Насправді у нас є такі поняття, як швидкі проекти і довгі проекти, то шкільна освіта, медична реформа – це ті проекти, які дадуть свій результат не сіюминутно, да? Вони дадуть трішки пізніше. Освітлення, водопроводи, дороги – це те, що дасть результат зараз. А ми зараз з вами закладуємо ті цеглинки, які в майбутньому дадуть нам можливість зростати не тільки нам, але й нашим дітям та нашим внукам. Пан Микола, час нашої програми, нашої бесіди вичерпано. Дякую, що завітали до нашої студії та фахово розповіли нам про децентралізацію. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітав гість. Це Микола Дурман, експерт з регіонального розвитку. І цього тижня працівники Миколаївського суднобудівного заводу знову перекрили Варварівський міст. У такий спосіб вони вкотре привертають увагу чиновників до своєї проблеми. Вимоги залишились ті ж – виплата боргів із заробітної плати. В той же час через дії суднобудівників були змушені страждати пересічні миколаївці. Це і водії, і пасажири, які стояли у багатокілометрових заторах. Далі Олена Міщенка.
27 листопада минув крайній термін, коли заводчанам після останньої акції «Укроборонпром» та Кабмін пообіцяли виплатити борг. На сьогодні він становить 60 мільйонів гривень. Заводчани говорять, це остання можливість, щоб їх почули у столиці. За владу! За владу! За владу! Що ми сьогодні були з акцією під облдержадміністрацією, к нам ніхто не вийшов. Не пожелали с нами встречаться, поэтому люди решили сами идти перекрывать, поскольку мы не интересны нашим областным руководителям. Люди, главная цель, поскольку не реагирует ни Кабмин, ни Укроборонпром, и та задолженность людям не за что жить. Я бы хотела лично обратиться к господину Гройсману и к руководству оборонпрома. Надеюсь, их родители в теплых квартирах находятся, а моя мать лежит больная в ледяном доме, потому что я не могу купить уголь, который стоит 7 тысяч. Я 3 года не получаю, очень дорогой уголь, невозможно купить. Кому не обращайся, никто ничего не слышит и хочет. И далее про еще одну акцию протесту. Лісничі з усієї Миколаївщини мітингували під обласною державною адміністрацією. Вимагали відмінити рішення Кабміну щодо схвалення стратегії реформування лісового господарства на період до 2020 року. На їх думку, це згубно для лісництва в цілому. Мітинги лісників – акція всеукраїнська, адже реформування торкнеться всіх регіонів країни. Як зазначають представники лісництв, в галузі назріває соціальна катастрофа. Не дивлячись на численні звернення профспілки до всіх інститутів влади, фінансування лісогосподарських робіт на півдні та сході України і нині не відновлене. Така практика була вже у Прибалтиці, чи в Естонії, чи в Латвії. Там теж подавали в частні руки ліси, ці за год вирізали все, а тоді кажуть, на, бо ми не можемо справитися, і віддали назад. От таке, напевно, і нас жде. Вознесенський район, обхід, який я обслуговую, почти пів району. Все розкидано, і це треба все обскакати, як то говорять, об'їхати. А на чому? Свій транспорт. Бензину нема, нічого нема. І ми продовжуємо тему лісового господарства. Сьогодні до нашої студії завітала гостя. Це Лариса Семисько, голова обласної профспілки працівників лісового господарства. Добрий вечір, я вітаю вас у нашій студії. Сьогодні у нас привід не дуже такий добрий, як то кажуть, цього тижня мітингували ви, ваші співробітники. Про основні вимоги ми говорили в нашому попередньому відеоматеріалі. Хотіли б сьогодні в нашій студії, щоб ви акцентували увагу на тому, що це була мирна акція, але все ж таки ви хочете достучатися до чиновників, щоб вони вас почули. Про що ви хотіли б їм сказати, що повідомити, яка ситуація нині склалася у лісовому господарстві? Добрий вечір. І ситуація в лісовому господарстві нині склалася дуже, південних областей, важка. Чого? Тому що наші лісгоспи були завжди дотаційними. Завжди. І так, як зараз, вже майже 3 роки нам не дають фінансування з державного бюджету, а інших джерел фінансування нашим законодавчими актами не передбачено, то наші лісгоспи знаходяться на межі ліквідації, люди виживають, будемо так казати, тому що зарплату вони не можуть отримувати ту, яка їм положена нормативними документами. Тобто вони працюють на неповний робочий день або неповний робочий тиждень. Дуже велике було скорочення штатів. На сьогоднішній день ми втратили майже 50% тих фахових працівників, іменно фахових, я наголошую, які ми мали раніше. Ми не можемо брати додаткових сезонних робітників на пожежонебезпечний період, яких ми завжди раніше брали, там майже 300 чоловік, для охорони лісів від пожеж.
Ну, ми вже бачимо, чим це скінчається. В цьому році було майже 350 гектарів лісів згоріло. З них 110 гектарів повністю згоріло, вони підлягають відновленню. Тобто їх треба садити. Це дуже великі кошти, які будуть з бюджету потім йти. Ви наголошуєте на тому, що саме управління лісового господарства, люди, власне, лісівники, вони на межі вимирання, як то кажуть. Тобто вони такої професії, власне, не буде. Ну, я вас правильно почула? Ні, в південних областях, там ті ресурсні області, вони більш такі захищені, в них є ресурс, вони можуть з того ресурсу існувати. Що нині вам пропонує уряд взагалі? Як він з вами розмовляє? Що він каже вам? Якщо чесно, уряд не розмовляє з нами ніяк. Тому що, наприклад, в квітні місяці у нас була мирна акція, яка проходила в Києві, яка проходила під Кабміном, під Міністерством агропромислового розвитку. Але ніхто до нас не вийшов, ніхто з нами не поговорив. Ну, лише там ініціативна група отримала можливість розмовляти з замміністра мінагрополітики, але він не зміг, я теж була в цій групі, він не зміг нічого нам сказати зовсім, лише таку фразу, як я буду іскати внутрішні ресурси. Але в нас немає внутрішніх ресурсів, тому що у нас зовсім немає ресурсу в Миколаївській області. Всі лісогосподарські підприємства живуть з деревини, з лісу. У нас немає тої кількості лісу, щоб ми могли прогодувати всю ту державну лісову охорону, яка повинна охороняти і зберігати наші ліси в області. Тобто, наскільки я зрозуміла, якщо раніше уряд вам виділяв кошти, так, якісь дотації, то зараз уряд вам пропонує, чи, власне, вже 3 роки така ситуація, ви як на госпрозрахунку, так? Да, ми на госпрозрахунку. І західні області, вони виживають за рахунок того, що вони продають деревину, так? Да. Але західні області не лише вони виживають, тому що у них більше ресурсу, але вони ще й допомагають виживати нам, західні області. Вони дають нам матеріальну допомогу в розмірі, кожен працівник лісгоспу дає нашому якомусь працівнику матеріальну допомогу в розмірі свого одноденного заробітку. І за цей рахунок наші люди можуть отримувати зарплатню. Лише от з матеріальної допомоги. А чи думали ви про те, що може якось обласна влада вам допоможе? Якась, може, програма обласна, я не знаю, може, якісь районні програми, де ці лісництва є? Розумієте, так, у нас таке прописано законодавство, так, зараз, що всі наші програми, які ми могли б зробити. Ну, по-перше, хочу сказати, що в нас спрацювала програма, як нам давали гроші. Ліси України. Вона закінчила своє термін роботи в 2015 році. Її не пролонгували. Після цього, відповідно до постанови Кабінету міністрів 2014 року, державні програми, які потребують державних коштів, вони не нові програми, розробку їх заборонено. Тому у нас та програма скінчилась, за якою ми отримували кошти, і вже 16-го року ми кошти не отримували. Але наше законодавство так прописано, що ми можемо отримувати кошти лише з державного бюджету. З обласного бюджету ми можемо отримувати кошти лише на посадку нових лісів. Нові ліси ми зараз садити не можемо. По-перше, у нас для цього треба нові землі отримувати власність державну, щоб їх перевели. По-друге, у нас немає коштів на утримання цих лісів нових. Ми старі не можемо утримувати, ті, що вже існують. Або так, як ми садимо ліси, і за ними треба доглядати, їх треба доглядати там агротехнічними заходами, тобто прополку, да. Потім лісогосподарськими заходами, тобто там рубки догляду в молодняках і все інше. У нас немає коштів на це зараз. Основна наша задача – зберегти те, що є, це від пожеж і від самовільних рубок. У вас немає коштів, акцентуйте увагу на те, що немає
людей, які буде доглядати, що вони скорочуються чи звільняються, тому що немає заробітної плати? У нас немає коштів на те, щоб купити горючку, щоб купити запчастини для трактора, бо це все ж таки у нас дуже старий машина, тракторний парк, і він потребує оновлення його, ремонту. Ми не можемо зараз ні купити запчастини, ні купити ту ж солярку, вона дуже дорога, ні купити той же бензин на всі оці лісогосподарські роботи. От у нас основне це, тому що зараз кошти якось ми отримуємо все ж таки з інших областей, нам вони допомагають. У нас вже зберігся цей костяк, залишився нас зараз, якщо чесно, залишилось десь біля 350 осіб по всій області. Але раніше було 700. В 2010 році 780 було по штатному розпису. Менше половини залишилось. А далі як буде? Не знаю. Якщо ми втратимо цих фахівців, іменно фахівців, ми не зможемо відновити цей людський ресурс, тому що це фахівці, фахові спеціалісти, які повинні вчитися. Не можна взяти лісником когось з вулиці, це може бути освічена людина. Пані Ларіс, у вас є така можливість звернутися до чиновників, до людей, які вас зараз бачать, і що б їм хотіло сказати, порадити, адже ви зараз виступаєте, у вас така є почесна місія виступати від імені того колективу, тих людей, які живуть лісом, живуть своєю професією, які працюють, тому що вони не уявляють свого життя без лісу, але все ж таки зарплата повинна бути і нормальні умови роботи повинні бути. Будь ласка. Я хочу звернутися до наших депутатів, народних, особливо народних депутатів, депутатів обласної ради, районних. Ми просимо вас допомогти нам звернутися до уряду, в першу чергу до Кабінету міністрів, щоб підтримати нас, підтримати в тому, щоб змінити цю стратегію, яку зараз розробляють, щоб вона була ближча до людей, щоб вона, щоб не погубити наші ліси, щоб, особливо на югі, щоб наші ліси збереглися. А до людей я хочу звернутися з большим великим проханням. Більш сумлінно відноситись до наших лісів, які ростуть. Це дійсно чудові рекреаційні зони, але прибирати в них потрібно за собою. І дуже треба дивитися, щоб їх не спалити і не допускати самовільних рубок, тому що просто ми можемо їх втратити. Пані Ларисо, дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про лісове господарство, про стан, який там зараз виник. І до нашої студії, у нашій студії була Лариса Смисько, це голова обласної профспілки працівників лісового господарства. На вірність українському народові присягнули понад 150 курсантів 198-го навчального центру військово-морських сил Збройних сил України. Урочистості влаштували на плацу частини. Підтримати захисників приїхали рідні, близькі та друзі. На базі навчального центру відбувся перший випуск курсантів строкової служби цьогорічного осіннього призову. Первинну військову підготовку, так званий курс молодого бійця, пройшли матроси із різних регіонів України. Виконували навчальні вправи зі стрільби, опановуючи різноманітні типи зброї. Метали бойові гранати, а також прослухали курс з тактичної підготовки. Після складання присяги хлопці роз'їдуться по своїх частинах. Ті, хто мають вищу освіту, будуть служити рік, інші – півтора. До зони АТО військовослужбовці-строковики відправлятися не будуть, наголошують у штабі ЗСУ. Бойці показали свідомість і відповідальність. Сьогодні складають присягу з 8 областей України, а в цілому у нас зі всіх областей України проходять військовослужбовці строкову службу. Є старанність, є вміння, є бажання чомусь навчитися. Вначале було, звісно, тяжело. Потом со временем уже все попривыкали, стало намного легче. Все, программа, думаю, так рассчитана, что каждый человек сможет справиться. Все довольно, ничего тяжелого такого не было. Сільські школи, дитячі садки та інтернати. Які здобутки та проблеми існують на Снігурівщині напередодні Всеукраїнської реформи освіти? Дивіться далі у сюжеті Вікторії Чернявської.
У першу чергу зміни відбудуться у навчальних закладах інтернатного типу. На Снігурівщині функціонує одна така школа – Новопетрівський загальноосвітній інтернат для дітей із легкою розумовою відсталістю. Ми сподіваємось на те, що з використанням нашого кадрового потенціалу, з нашими можливостями, ми зможемо реорганізуватися, модернізуватися і зробити все, щоб заклад існував. Тому що сьогодні діти в закладі за заявами батьків. Тобто батьки мають бажання, щоб діти здобували тут освіту. А всі ті етапи реорганізації, я думаю, що ми зможемо пройти успішно. І як турбувалися про діток, як жили для них, так і залишимося. Учителі Новопетрівської школи-інтернату впевнені, заклад продовжить працювати, лише, можливо, змінить назву. Голова Снігурівської райдержадміністрації Інна Бойко підтверджує слова педагогічного колективу. Ми розуміємо, що сьогодні живе школа, живе село, але все потрібно робити в розумних межах по фінансуванню. Ми не плануємо в цьому році, в наступних роках скорочувати школи. Ну, по крайній мірі, в тому ОТГ, яке сьогодні ми створюємо на базі Снігурівської міської ради. Створення об'єднаної територіальної громади на базі Снігурівського району потребує виокремлення опорних шкіл. На таку роль претендує Євгенівський навчально-виховний комплекс, який об'єднує в собі дитячий садок та загальноосвітню школу. Наразі у закладі 129 дітей. Керівництво та педагогічний колектив активно брали участь у низках проєктів, зробили ремонт та придбали новітнє устаткування грантовим коштом. Наразі зараз у нас бере школа участь у пілотному проєкті «Новий освітній простір». А це дало великі змоги для нас, для села. Ми придбали уже смарт-телевізор, новий комп'ютерний клас 9+1, далі мультимедійний комплекс придбали, нові парти одномісні для перших 4-х класів і повністю міняємо парти для 5-11 класів. Загальноосвітня школа у селі Червона Долина теж може стати опорною в новоствореній об'єднаній територіальній громаді. У закладі 151 учень, серед яких двоє навчаються за інклюзивною програмою. Директор школи Віктор Мушин каже, власними силами обладнали класи. Ми за власні кошти підключили повністю всі кабінети до інтернету і придбали комп'ютерну техніку. Держава нам дала тільки комп'ютерний клас, і виділила шкільний автобус. Ми підвозимо дітей, із 50 дітей ми підвозимо з сіл Радгоспне, Покровське і Поляна. Діти приймають участь в районних, обласних олімпіадах. Та незважаючи на високотехнологічне устаткування та сучасний дизайн, у школах є проблеми з питною водою. Її закуповують окремо та тримають у спеціальних баках. Депутати зазначають, про цю ситуацію знають. От ми запустили цей проект. Ізначально в нас він був продуманий, щоб закупити 72 установки на райони Снігурівський, Баштанський, там Новодеський, Казанківський. Маємо ресурс в державі і прийняли рішення всі кошти, які надаються на допомогу, направити їх на мажоритарщиків, які працюють в регіонах. Загалом у Снігурівському районі функціонують майже 70 навчальних закладів. Співробітники районної державної адміністрації зазначають, роботою освітян задоволені, оскільки щороку місцеві учні беруть участь у обласних олімпіадах, засіданнях Малої академії наук та міжнародних конкурсах. Із прийняттям нового закону планують і надалі підтримувати вчителів та школярів і покращувати умови в навчальних закладах. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, ТНМ, підсумки. 1 грудня у всесвітній день боротьби зі СНІДом на Миколаївщині розпочали безкоштовне лікування людей із гепатитом С з коінфекцією ВІЛ. Цей процес здійснюватиме Міжнародна гуманітарна медична організація «Лікарі без кордонів». Люди, які живуть з ВІЛ, надзвичайно вразливі до захворювання на гепатит С. Медики наголошують, впродовж 10 років можливості його лікування були обмежені. Тривалість сягала 11 місяців і більше. Курс, який надає організація «Лікарі без кордонів», розрахований приблизно на 3 місяці. За останні роки всього по Україні було вилікувано 3 тисячі пацієнтів. А ми збираємося лікувати 1 тисячу тут, в Миколаєві. І ми збираємося використовувати найефективніше лікування гепатиту С. Рівень ефективності його складає до 95%. Відрізняється лікування простотою. Замість ін'єкцій з високою токсичністю та побічною дією приймання ліків пероральним шляхом.
Особливістю цієї програми лікування гепатиту С є те, що ми завезли два надзвичайно ефективних препарати, які рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Ми працюємо по всьому світу і також в інших країнах вже побачили, що майже немає побічної дії. Ми працюємо у Камбоджі, Пакистані, Мозамбіку. Проте побічні ефекти, які ми помічали, це максимум головний біль, але практично їх немає. Таке лікування в Україні безпрецедентне, розповідають представники місії. Проте може стати початком для зниження рівня захворюваності на гепатит С по всій країні. Цим проектом ми хочемо донести до решти країни, що фокусуючись на цій групі пацієнтів і проводячи проект таким чином, ми зможемо знизити рівень поширення гепатиту С по всій країні. Проект впроваджуватиметься у тісній співпраці з фахівцями Миколаївського обласного центру паліативної допомоги та інтегрованих послуг. Там вже встановлене спеціальне діагностичне обладнання, яке по завершенні програми залишиться в закладі. 8 осіб нових пацієнтів кожний день ми беремо в програму. Крім того, це буде 8 осіб приблизно впродовж 2 тижнів, а потім уже особи, які отримали лікування, вони будуть через 2 тижні приходити на моніторинг, на контроль лабораторних показників, клінічних показників. І тоді ми зможемо обслуговувати 16 пацієнтів щоденно. Головний лікар Центру паліативної допомоги та інтегрованих послуг Оксана Черненко зазначає, в медицині працює 33 роки. Цей проєкт, на її думку, успішний. За моєї пам'яті, це такий найбільш успішний проект, який вдалося мені разом з нашою командою фахівців реалізувати. Це дуже величезна допомога для нашого центру. Ігор Скалько про програму дізнався з мережі інтернет. Чоловікові 52 роки, працює юристом в громадській організації, яка допомагає людям зі СНІДом. Від гепатиту лікуються довго за державними програмами. І тоді був пегінтрон і рібовірін. Два препарата, которые имели очень сильные побочные эффекты. Я превратился в 80-летнего или 90-летнего старика. Несколько месяцев меня просто под ручку водили, понимаете. И это все лечение происходило около года. На програму лікування Ігор покладає великі сподівання. Каже, ще повний сил та бажання жити. Я ожидаю, что я очень коротким курсом, очень эффективно, то есть за 3 месяца я планирую в скором времени избавиться от того заболевания, от этого ласкового убийцы, как он называется, да? Спасу свою жизнь и буду прекрасно жить и работать дальше. Голова місії «Лікарі без кордонів» в Україні Марк Волш зазначає, точна сума коштів, яка буде витрачена на лікування в Миколаївській області, наразі невідома. Проте відомо, що це мільйони євро. Валентина Гурова, Олександр Попов, ТНМ «Підсумки». Сьогодні, 3 грудня, відзначається День людей з інвалідністю. Тож студенти Миколаївського національного аграрного університету підготували для особливих дітлахів справжнє свято. Як відреагували хлопці та дівчата, та які подарунки на них чекали, знає Євгенія Голубова. У державній реабілітаційній установі «Мрія» проходять реабілітацію понад 300 дітей – від народження до 18 років. Для наймолодших вихованців студенти підготували різні конкурси та виступи, аби подарувати їм частинку свята. Будуть танцювати, будуть показувати свої таланти. Також ми підготували сьогодні виставку творчих робіт наших дітей, для того, щоб показати, що дітки з особливими потребами, але вони раді привітати друзів в своєму центрі і також показати свої таланти. Співробітники запевняють, ці дітлахи нічим не відрізняються від інших. І такі заходи тільки доводять це. Цей тиждень назвали «Тиждень толерантності». От з цими заходами ми кожного дня запрошували до нас гостей. І ми хотіли показати, що наші дітки, вони самі звичайні, в них є свої радості, свої гори. Але вони дуже хочуть, щоб з ними їх зустрічали і їх приймали такими, які вони є, з їх особливостями. Танці, співи та конкурси. 30 студентів грали та розважали дітлахів у казкових образах та у святковій атмосфері. Юрій Токар – студент Миколаївського аграрного університету. У виставі грає чарівника і сподівається хоча б на один день подарувати малечі частинку свята та підтримати їх.
Звичайно, потрібно підтримувати, свято це актуальне, але не кожен про нього пам'ятає. І, ну, побільше хотілося, щоб у університетів, різних шкіл. Ну, для цих дітей кожне маленьке, не потрібно бути професіоналом, щоб їм подарувати це свято. Крім того, що ми хочемо провести свято, ми хочемо їм допомогти якось в розвитку своїми рухами, які ми включили до наших ігор. Овчинникова з трирічним онуком Владиславом понад 2 роки відвідують реабілітаційний центр. Розповідає, у захваті від свята. Великолепно. Всі праздники великолепні. Сьогоднішній теж праздник. Очень-очень раді, очень довольні. Молодці ребята. Кожен праздник вони нас не забувають, вони приходять к нам, вони утренники у нас проводять. Очень діткам подобається. У нас органічне пораження головного мозга, центральної нервної системи. Ну, ребенок тяжелий. І так як врачи нам вообще предсказували, по ідеї, ми навіть не повинні були бути такими, якими ми є. Катерина годована разом з 5-річною донькою Ксенією відвідує центр з початку 2017 року. На заході побували вперше. Вообще праздник чудо просто. Побольше б таких мероприятий для дітей. Ребенок, видите, он кривляется, но реагирует, в принципе, хорошо, потому что у нас есть проблема, что мы боимся громкой музыки. Но, как вы смели заметить, любые танцы, любые шутки, игры, ей это очень нравится. Мы даже мячик выиграли. Нам ставят природную органику с психические расстройства на фоне признаков аутизма. Ну, мы думаем, мы эту проблему поборем. А наостанок всім вихованцям центру студенти подарували пам'ятні призи та пригостили солодощами. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, ТНМ, підсумки. І такими подіями запам'ятався цей тиждень. Далі будуть інші події, ми будемо уважно слідкувати за ними. А я бажаю вам гарної погоди і до побачення.